Сьогодні чергова атака вночі була. Як відпрацювали зранку вже комунальні служби, як працюють оперативні штаби, райадміністрації, яка надається допомога, чи є якісь попередні дані, скільки будинків постраждали, чи є там люди, які потребують відселення, тобто яка допомога наразі надається? Так, ми працюємо вночі, дякую рятувальникам, перш за все, Національній поліції, ДСНС, нашим комунальникам, тому що з перших хвилин на місце, куди був приліт, приїхали всі служби та почали працювати. Зранку працює оперативний штаб Приморського району, який знаходиться там безпосередньо на місці. Там працюють наші співробітники Приморської районної адміністрації, департаменту з благоустрою нашого міста та усі комунальні служби. З самого ранку почали працювати міські дороги, вони прибирають всю територію для того, щоб транспорт, вишки змогли доїхати до місця, де потребує сьогодні розбір завалів. По матеріальній допомозі. Перше, ми в нашому оперативному штабі зробили такий невеличкий список тих документів, які потребують для зібрання наші мешканці. Та в коротший термін від бюджету нашого міста буде надана матеріальна допомога на встановлення вікон та дверей. Якщо постраждала квартира, не тільки вікна, не тільки двері, а стіни, підлога, стеля, є державна програма, є відновлення. Теж колеги з департаменту благоустрою нашого міста розповідають, як правильно заповнювати цю форму та отримати допомогу від держави. Також хочу сказати та дякую сказати нашим партнерам. Це міжнародні фонди, які теж приїжджають одразу до місця, де був приліт. Це і Красний Крест, і 10 квітня, і ПРООН, і World Central Kitchen. Сьогодні працюють усі. Усі як один такий якісний механізм. Ми розуміємо, що люди хвилюються, люди дуже засмучені, але ми повинні розуміти, що йде війна. Слава Богу, ніхто не серйозно не постраждав, постраждали люди. Так, ну серйозно ніхто не постраждав, ніхто, слава Богу, не загинув. Від нас залежить те, як якісно ми надамо цю допомогу, приберемо, закриємо плівкою та листами ОСБ вікна та двері на той час, поки люди не отримують матеріальну допомогу від нашого міста та не встановлюють вікна і двері знову. Нагадайте, будь ласка, суму матеріальної допомоги. Сума розраховується згідно постанови Кабінету міністрів з 1 квадратного метру вікна та балконних дверей. Це 5300 або 400 гривень за метр. Ну, це згідно постанови. Скільки вікон постраждало, скільки рам, скільки дверей, все це розраховується, надається дефектний акт від любої, скажімо так, віконної компанії, яка може прорахувати, скільки це коштує, та дефектний акт від організації, яка обслуговує цей будинок. Це може бути наші комунальні структури, це ЖКС або керуючі компанії, або ОСМД, які ставлять на цих дефектних актів свою печатку та надають нам цю інформацію. За часом на практиці скільки днів так тривають? Скільки днів? Ну, саме мінімальне – це до 2 тижнів. До 2 тижнів – це зібрання повністю всього пакету документів, це написати заяву, подати в Приморську районну адміністрацію. В нас 2 рази на тиждень проходить засідання комісії, яка приймає, розсматриває ці пакети документів, приймає рішення, ми передаємо далі через казначейство на особистий рахунок, перераховуються кошти кожній людині, яка написала таку заяву. Це не, скажімо так, гроші, які ми передаємо. Да, це не готівка, це безпосередньо від банківського рахунку на власний рахунок чоловіка, який так написав заяву.
Щодо відселення, чи є якась попередня інформація, чи є сім'ї, які потребують відселення, і яка допомога буде надаватися? Так, дуже серйозно постраждала 3 квартири на 2-му поверсі. Зараз ми ще проходимо та обслідуємо всі будинки. Зараз потребує відселення 3 родини. Одразу підключилися наші партнери, фонди, які запропонували і надають можливість безкоштовно проживати цим сім'ям. Але ми розробляємо сьогодні в місті таку програму відселення людей, які потребують це після ракетного обстрілу. В місті є така сьогодні можливість, якщо є така потреба, звертайтеся до Приморської районної адміністрації або до тої адміністрації, де був приліт та постраждала квартира і немає можливості там далі жити. А чи є якісь попередні дані, скільки вікон чи квартир постраждали, в які терміни планується закрити там плівкою і плитами USB вікна, двері, ну тобто першочергові якісь роботи? Першочергові ми будемо працювати кожного дня зранку до вечора. Я можу сказати, це друге таке влучання в ці домівки, і коли було перше влучання тиждень тому, ми весь об'єм практично закрили за 3 доби. Сьогодні, я можу сказати, в рази 4 або в 5 більше пошкодження, і ми розуміємо, що ми підключимо сили максимально для того, щоб люди там за декілька діб змогли відчувати себе більш-менш в безпеці, тому що вікна та двері, коли відсутні, ми розуміємо, зараз така погода, що ми потребуємо таку дуже швидку реакцію. Та трошки пізніше буде повністю аналітика, скільки вікон, скільки дверей, але школа, яка безпосередньо рядом знаходиться з містом прильоту, вже є інформація, що вибито 101 скло, постраждало 33 віконних блока. Теж там вже працюють наші колеги і діти тиждень цей, я так вважаю, поки все зробиться, не будуть ходити до школи або їх переведуть в іншу школу на цей тиждень. Але ми все це зробимо в коротший термін. Дякую. Стосовно постраждалих. Так. Скільки людей взагалі, в якому зараз вони стані і де вони перебувають? Сьогодні з Приморського району, по моїй інформації, жодна людина не звернулася в міські лікарні та не потребує медичної якоїсь допомоги. Може психологічної, так, але медичної. Дякую. Дякую. Так.